Віктор Андріянов представив колекцію значків, на яких Кривий Ріг у різних його проявах. Промисловість, освіта, знакові місця, дружба з німецьким містом Мансфельдом. Чоловік усе життя пропрацював на Криворіжсталі, тож свою колекцію розпочав зі значків, присвячених саме цьому підприємству. Частину значків виготовлено за ескізами Віктора Андріянова. Серед них ті, що присвячені великій перемозі. У нас в Кривому Розі є більше 65 пам'ятників братських могил і меморіалів. Ну, я вирішив увіковічити, тобто пам'ять віддати. Тут десь около півсотні значків, пам'ятники, братські могили, меморіали, на кладбищах, все те, що зв'язано з погибшим нашим воїнам, захисникам Отечества. Зробив цей проєкт, я вирішив 200-літній зготовити теж значки, яких немає, не випускалися, це адресні значки, тобто пам'ятні місця і пам'ятники в місті, які ми маємо. Автор виставки зізнається, що збирати колекцію подекуди було важко, адже деякі значки випускались в обмеженій кількості. В музеї представлено більше 600 значків, але це лише половина усієї колекції Віктора Андріянова. Він є єдиним колекціонером емблематики у місті. Це захоплення криворіжця бере свій початок 70-х років минулого століття. Коллекционирование значков выделилось в отдельную отрасль фалеристики в 50-60-е годы прошлого 20-го столетия. В начале нашего 21 века оно стало наиболее популярным в связи с развитием, расширением международных связей. Люди стали часто выезжать за границу, обмениваться какими-то значками в других странах, привозить сюда. И я думаю, что у большинства коллекционеров можно насчитать около сотни значков. Переглянути експозицію музею можна буде впродовж усього літа.